Вчителі Запорізького багатопрофільного ліцею «Перспектива» Олександр Свєт та Інна Манжос повідомили, що використовують дві моделі дистанційного навчання – асинхронну та синхронну. Для першої – не обов'язкова одночасна участь всіх суб'єктів навчального процесу. Під час другої – фактично відбувається урок на відстані за участі педагога та учнів. Якщо використовувати асинхронну модель, то трошки простіше. Можна використовувати більш звичні для більшості людей вже сьогодні інструменти, ну, електронну пошту, можна надсилати дітям домашні завдання, інструкції щодо їх виконання, матеріали для вивчення освоєння нових знань. Я переважно зараз використовую, є така можливість, використовую синхронний режим. В мене зараз, ну, як у вчителя, ну, не як у адміністратора, як у вчителя, випускний 11 клас, до того ж спецклас, який є профільним історико-правознавський клас. Всі діти, які в мене навчаються, вони обрали історію України як предмет зовнішнього незалежного оцінювання. Учні бачать перед собою опорний конспект, який ми використовуємо, підручник, і ну, ми використовуємо програмку, яка дозволяє знайомитись з понятійним апаратом. Ну, от, наприклад, в цій темі одразу вже де поняття державотворчий процес, з персоналіями, які треба знати з курсу історії України. Ну, от, зокрема, перший президент Незалежної України Леонід Макарович Кравчук. Використовувати мапи історичні, використовувати будь-які матеріали, графічні, текстові, аудіовізуальні. Практично те саме, що я використовую, якщо в мене урок іде в класі, я використовую за допомогою мультимедійного проєктору на дошці. Під час синхронної моделі навчання знання учнів перевіряються та оцінюються або в діалоговому режимі, або за допомогою онлайн-тестування, зауважив Олександр Свєт. Загальнодоступний, зручний та безкоштовний інструмент для дистанційного навчання – Google Class, підкреслила вчителька інформатики Інна Манжос. Чим зручно? По-перше, діти можуть бачити терміни виконання завдань. Наприклад, от написано, коли діти повинні здати завдання. Це для них зручно, бо вони інакше гублять завдання і не можуть потім зорієнтуватися, що їм потрібно здавати. Вчитель має можливість для кожного класу викладати будь-які завдання, будь-які посилання, наприклад, матеріали, тести. Тобто є алгоритм виконання і є матеріали, які треба переглянути і опрацювати до виконання роботи. І видно, хто з учнів, які роботи здав, і можна ставити оцінку. Тобто є такий журнал, певною мірою, да? Дитина, до речі, цю оцінку бачить, і в неї немає зайвих питань, скільки їй виставлено. При віддаленій формі навчання важливу роль відіграє здатність учня до самоорганізації, підкреслили педагоги. Учні, які добре навчаються під час звичайного навчання, тобто на 9, 10, 11, у них все добре, бо у них самоорганізація розвинена. І вони здатні самі розпланувати свій час. Учні, які навчаються не дуже добре, яким треба декілька разів повторювати, щоб вони щось там виконали, страждають дуже, бо вони не слідкують, не встигають слідкувати за завданнями і взагалі пропускають їх, і страждає оцінка. Нагадаємо, з 12 березня в Україні припинили навчальний процес у звичайному режимі і перевели у формат онлайн. Триватиме дистанційне навчання до 3 квітня. Ольга Ларіонова, Сергій Львов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.